Назва «Вестерпляте» увійшла до світової військової історії. Тут фашистські загарбники почали Другу світову війну і тут таки вперше отримали належний опір. Тому що 182 польських герої 7 днів чинили супротив 3,5 тисячам німецьких загарбників. 31 серпня 1939 року представник польського командування, що прибув до Вестерпляте, повідомив командира гарнізону майора Генрика Сухарського, що рішення про захист польських об'єктів у Гданську відмінено, військовий корпус розформовано, а німці за оперативними відомостями мають напасти завтра. Гарнізон практично кинули на призволяще. Високий гість закликав Сухарського прийняти виважене рішення, тобто здатися. Очевидці стверджують, що після цієї розмови у Сухарського було зелене обличчя. На час нападу чисельність гарнізону становила лише 182 польських воєнних. 1 вересня 1939 року о 4:45 ранку німецький лінкор почав обстріл Вестерпляте. З цих пострілів і почалася Друга світова війна. В атаку пішла німецька піхота. Втім, сильний вогонь з польських укріплень змусив їх відступити. Наступними днями у німецьких наступах на Вестерпляте взяли участь танки. Лише 2 вересня з 18:05 по 18:45 бомбардувальниками було скинуто 26,5 тонн бомб. Велику кількість укріплень було зруйновано. Багато вояків поранено. У лавах захисників почали відчуватися нестача боєприпасів, харчів, питної води, а також медикаментів для численних поранених, стан яких усе погіршувався. Не надихали також і відомості, отримані по радіо. Надії на підкріплення швидко танули. Генрик Сухарський знав, що надії підкріплення взагалі немає, тому ввечері 6 вересня він вдруге підняв питання про капітуляцію. Капітан Домбровський знову виступив проти, його підтримала частина солдат. Але новий німецький генеральний штурм ранком 7 вересня переконав, що сил триматися вже не вистачає. Тому о 10:15 ранку 7 вересня було оприлюднено наказ про капітуляцію. Її у майора Сухарського прийняв генерал Ебергард. На фото, зробленому німецьким кореспондентом, видно, як він віддає майорові честь, причому не по-фашистському, а долоною до кашкета, на визнання мужності захисників фортеці і самого майора Сухарського. Йому було залишено офіцерську шаблю. У 1971 року прах Сухарського перепоховали на кладовищі Вестерпляте поряд із його воїнами. За часів соціалістичного уряду Польщі офіційною позицією щодо подвигу героїв Вестерпляте були забуття і зневага. Пам'ять Вестерпляте загалом замовчували, а якщо й згадували, то, мовляв, це був вияв не героїзму, а лише безсилого відчаю. Така точка зору була не лише блюзнірством, а й суперечливою щодо історичної правди. Відновленню історичної справедливості посприяли польські митці. Героїчній обороні Вестерпляте присвячено твір Ільдефонса Гальчинського «Пісня про солдатів Вестерпляте». Щоправда, за браком історичних відомостей, які замовчувала тодішня влада, поет керувався міфом, ніби всі захисники загинули. Втім, завісу мовчання було прорвано. 1976 року вийшов на екрани фільм Станіслава Ружевича «Вестерпляте», який правдиво відтворював історію оборони. Коли фільм ще знімався, 1966 року у Вестерпляте було вже встановлено пам'ятник його захисникам. Така трагічна історія покладена в основу пісні про солдатів Вестерпляте.